Цей російський снаряд приблизно тиждень тому випустили по Харкову. Його до Тернопільського обласного краєзнавчого музею привезли волонтери, каже організаторка виставки «Від війни до мистецтва» Олена Вовк. Уламок ракети С-300, яка трішки більше тижня прилетіла в Харків. Хлопці з територіальної оборони 227-го батальйону її достали і передали мені для того, щоб ми могли показати людям, що летить по цим містам – Харків, Дніпро, Миколаїв. Тобто кожного дня, коли ми чуємо, ці ракети летять з території Росії в наші рідні міста. Також тут розмальовані уламки снарядів та гільзи, шоломи і коробки з-під зброї. Представлене на цій виставці можна купити, каже Олена. Так хочуть зібрати кошти для сім'ї загиблого військового з Тернопільщини Назара Мілік-Гулиєва. Його дружина Галина Шупер каже, їй з трьома дітьми потрібна квартира. 15 тисяч доларів на неї вже зібрали, потрібно ще 5. На жаль, у нас така ситуація склалася, що в мене є троє дітей, і ми не маємо власного житла. І потреба така, що нас власник хоче виселити. Цей захід ми створили відповідно виставку і представили роботи для того, щоб їх можна було продати, для того, щоб зібрати кошти для нашої родини. Тому що, на жаль, я волонтер з 2014 року, чоловік на війні з 2014 року, таких великих ресурсів у нас немає. Її чоловік писав вірші, каже Галина. Його збірки теж можна придбати. Одну таку книгу купила директорка обласної бібліотеки для молоді Леся Гук. Для бібліотеки, для читачів нашої бібліотеки, щоб вона була у фондах бібліотеки. Книга цього автора невідома для нас, цей автор, але сьогодні я почула на цій виставці про нього, його історію, мене дуже зворушила ця історія. І ми ось з дружиною воїна, який загинув, ми домовилися, що в нашій бібліотеці буде презентація цієї книжки обов'язково, щоб ми розповіли для нашої молоді про цього нашого героя. Також книгу придбав собі і волонтер, який знав Назара Мілік-Гулиєва, Сергій Ліщишин. Придбав дві футболочки і вірші, збірник віршів Назара. Взяв для дочки і для зятя. Ветеранка російсько-української війни з Дніпропетровщини Людмила Калініна каже, прийшла на виставку, бо серед експонатів є шолом бійчині Яни Червоної, яку жінка знала особисто. Ця людина була так щирий патріот, який, напевно, любив батьківщину понад усе, от кажуть, так? І вона жила країною, вона жила перемогою, вона жила нашим батальйоном, на жаль, вона загинула у 19-му році. Для мене було важливо прийти і підтримати як і Олену, пам'яті, наверное, за Яну, за тих, хто наразі захищає нас. Триватиме ця виставка до кінця серпня. Ціна експонатів від 500 гривень, розповіла Олена Вовк. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.